Колеги, мене звати Сергій Меркулов. Запрошую вас на українську та китайську фотобарахолки. По ходу з'ясуємо, яка фокусна відстань вважається універсальною у багатьох жанрах. Чому пластиковий об'єктив буває вигіднішим за металевий? А почну з того, що заходжу на одну фотобарахолку у Facebook і бачу. Мейкі 35 мм, діафрагма 2,0 на повний кадр під різні байонети. Повнокадровий. Новий об'єктив. Фокусна відстань 35 мм. Постійна апертура фікса f2. Мушу вам сказати, що фокусна відстань 35 мм надзвичайно популярна. Одна з найпопулярніших у всіх знімак. Тому що, коли ми з вами сьогодні бажаємо придбати собі об'єктив автофокусний, то надзвичайно хочеться, щоб він був і різким, гострим, і водночас ніжним, і щоб швидко фокусувався. А найголовніше, щоб ми його, як то кажуть, одягли на камеру і не знімали. Любить наш брат таке, одягти об'єктив на камеру і хай він там на цій камері живе. В чому популярність 35 мм? Популярна. Найпопулярніша фокусна відстань, зокрема у відеографів 35 мм. Чому так? Якщо ми працюємо на вулиці, то це зручна фокусна відстань, щоб і пейзаж зафільмувати. Якщо ж ми зайдемо у приміщення, то 35 мм – це та сама фокусна відстань, яка дозволяє нам працювати там, де тісно. З полтосиком не скрізь розженешся. З прекрасним, чудовим об'єктивом 85 мм портретним добре, якщо ти влипнеш спиною в стіну, а якщо далі цегла і бетон, влипати спиною нікуди. 35 мм – це не настільки широкий кут, щоб значно спотворювати риси людського обличчя. 35 мм ми можемо зафільмувати чи сфотографувати ними і портрет. Головне, щоб руки не лізли в кадр дуже близько до того, хто фільмує чи фотографує. Отже, універсальна фокусна відстань 35 мм. Апертура 2,0, тобто це світлосильний об'єктив, іде на фулфрейм. Прекрасно. Традиційна вартість фіксів популярної фокусної відстані 35 мм. Давайте подивимося, скільки коштують відповідні об'єктиви рідних торгових марок. От, будь ласка, я заходжу Panasonic Lumix 35 мм, діафрагма 1,8 на eBay. $526. Величезна знижка, було 619. Заходимо в український магазин, що нам ті долари, дивимося в гривнях. Той самий об'єктив, дуже гарний об'єктив, 26 тисяч гривень 999, тобто 27 тисяч гривень. Тепер подивимося на ціну даного Мейкі. 6500 гривень. Плюс доставка. Різниця, я б сказав, колосальна. В об'єктива металевий байонет, тобто це ознака певної професійності. Далі бачимо, він підключається, якщо треба, до комп'ютера. Пластик не здається дешевим. Є дуже зручне велике кільце для фокусування. Тобто, що нам ще треба? А давайте ми з вами подивимося вартість цих об'єктивів на китайській фотобарахолці. Як то кажуть, практично від виробника. Будь ласка, Nikon Z або є Mount Sony Мейкі 35 мм 2,0 повнокадровий об'єктив. Ціна 6300 гривень. Щось мені аж зачухалося. 27 тисяч і 6300 гривень з доставкою.
Щось мені якось це підозріло. Давайте почитаємо краще відгуки. Відгуки – це найвірніше, найцінніше те, що може бути. От, будь ласка, 4 відгуки з України. Гарний об'єктив для свого бюджету, круті лінзи за вашою ціною, тільки що автофокус повільніший, ніж у оригінальних лінз Panasonic. Друзі мої, це не обов'язково ганч самого об'єктива Мейки, просто, як правило, досить часто тушка краще працює з рідними лінзами. Ну, це ми розуміємо, усвідомлюємо. Далі, якість збірки дивовижна. Я вражений тим, як був зібраний, упакований цей об'єктив. Це справжній заводський блок з усіма етикетками і логотипами, що відповідають за безпеку. І далі цікаве. Все супер, маленький, різкий, швидкий автофокус, але по USB Type-C, Type-C жодним кабелем до компа не підключається, допоміг тільки кабель Type-C USB з адаптером USB-A-Type-C. І ще, от на це зверніть увагу, об'єктив теплить на 350 кельвінів. Ну, в принципі, це налаштовується одразу меню фотоапарату, якщо нам треба підкоригувати температуру. І ми це спокійно можемо зробити на пості. Далі, збірка гарна, пластиковий, легкий, брав під L-mount, тактильно схожий на рідні об'єктиви Lumix, фокусується відносно шустро, картинка непогана. І знімок квіточки на вікні на апертурі f2.0. Ну, прекрасно, прекрасна, крихітна така малесенька глибина різкості. Про швидкість автофокусу та роботу з ним. Загалом достатньо схвальні відгуки. Дехто вже пише, що я люблю цю лінзу, працює без проблем. Дехто нарікає, що автофокус повільніший, ніж у оригінальних лінз Panasonic, але я, в принципі, не думаю, що автофокус прямо настільки повільний, бо інакше такої популярності в об'єктива не було б. Щодо повільності автофокусу, це момент важливий. Якщо ми з вами фотографуємо, то, в принципі, оті долі мілісекунди мало що вирішують. Якщо ми з вами фільмуємо, це важливий момент, то, як правило, я люблю встановив фокус і працюю. Встановив фокус, зафіксував і працюю. Це найнадійніше, що може бути. Бо якщо автофокус швидкий, а зі мною тут киває, гілочка отак киває за вухом у мене, гілочка на вулиці, то автофокус цілком може перебігти на оту гілочку. Ну, залежно, звичайно, від виробника камери, залежно від її прошивки, залежно від багатьох залежно. Але оцього залежно мені не хочеться. Мені хочеться, щоб автофокус був постійний. Тому, якщо я не маю фокус-пулера, то встановив автофокус і... Або якщо у мене однорідний фон, який не змінюється, отаке тло, як зараз, то цілком можна з автофокусом працювати, як ви бачите, я зараз з автофокусом працюю, і на немолодій камері, у якої фокус недосконалий. От зараз я фільмую себе на вірний Panasonic Lumix GH3, я в кадрі, що ще треба? Нічого більше не треба, все працює. Далі. Наступне. Наскільки цінний швидкий автофокус при зйомці відео? Ви знаєте, є така гарна порада, яка працює. Автофокус при зйомці відео, ловіть лайфхак, якщо хтось не знає, автофокус при зйомці відео робити повільнішим. Одразу в камері. Чому? Якщо в кадрі з'явилася інша людина або якийсь інший дратівливий фактор, то автофокус не встигне на нього перестрибнути. Почули? Тобто, повільний автофокус – це не завжди погано. В математиці є таке поняття, як доказ від протилежного. Тобто те, що хтось розглядає як
ваду для когось може бути суттєвою перевагою, якщо ти з нею вмієш працювати і розумієш, як працювати з нею. Ідемо далі. Пластик об'єктиву – це добре чи погано? Уніфікація. Пластиковий об'єктив. Чому це добре? Або чому це погано? Чому автофокусні сучасні об'єктиви взагалі роблять з пластику? І об'єктиви для кропу, і об'єктиви для фулфрейм. Ой, аж біля носу зачухало, що тут все настільки це актуальне питання. Чому автофокусні сучасні об'єктиви з пластику? Бо вони легкі, тому пластик важливий? Ні, абсолютно не тому. В принципі, нам подобається тактильне відчуття надійності металевого об'єктиву, нам якось спокійніше із цим. Бо пластикові об'єктиви дешевші? Теж ні. Ми з вами бачили щойно вартість. Пластиковий стаканчик вартістю у цілу камеру. Щоб об'єктиви пластикові були одноразовими і виробник частіше заробляв на них? Ну, можна сказати так. Річ тім, друзі мої, що об'єктиви залежать від сервісу. Особливо це, коли йдеться про автофокусні об'єктиви. Пояснюю ситуацію. Заходжу я на фотобарахолку і бачу чудовий, різкий, надзвичайно популярний, у всіх відношеннях надійний, прекрасний об'єктив Olympus з металу і скла на сучасні беззеркальні камери з постійною апертурою 2,8. Зум-об'єктив з широченним спектром фокусних відстаней. Це не об'єктив, це мрія. І я бачу, що він продається дріб за 6 тисяч гривень. Тобто за $120. Світлосильний зум-об'єктив Olympus, виробника медичних лінз для медичного застосування. Тобто там оптика the best, що називається. Читаю опис і виявляється, що автофокусний об'єктив Olympus, десь у нього трошечки залипає діафрагма. Бажано по сервіс віднести. І, судячи з усього, також там проблеми з фокусуванням, щось зі шлейфом. Ми з вами усвідомлюємо, що в цьому немолодому об'єктиві з металу і скла з 80-х років ХХ століття шлейфу немає. Він умовно вічний. Але якщо є шлейф автофокусу в об'єктиві з металу і скла, то цей об'єктив може ламатися досить часто. Залежно від конструкції, звичайно, даного об'єктиву і так далі, але він може ламатися. І от якщо полетить шлейф, а виробник більше не виробляє дану марку об'єктива, або виробник скапустився, як це зробила фірма Olympus, і деякі іже з нею, то ви не знайдете деталей, ви не знайдете сервісу. І цей об'єктив, ну, як сказати, він вже не буде автофокусним. Навіть якщо з ним все буде добре, окрім того нещасного шлейфу або двигунця, цей об'єктив вже, ну, він буде, вважайте, як мануальний. Зараз я фільмую себе на об'єктивчик Panasonic Lumix 25 мм 1,7. Пластиковий, легенький, маленький, як стаканчик, полустаканчик точніше. Ви зможете на нього подивитися огляд десь тут, чи тут, чи тут. Ну, словом, десь плашечка вистрибне. І от читаю опис до даного Lumix 25 мм 1,7. І читаю відгуки до цього Lumix 25 мм 1,7, тобто еквівалент полтосика на фулфрейм. Пише американець: The Great об'єктив, це вже у мене такий четвертий. Об'єктив
недорогий, об'єктив дешевий, але працює добре. Тому він популярний. Працює добре, доки не скапуститься. І от замість того, щоб лагодити його, людині простіше прийти у магазин і взяти наступний пластиковий полустаканчик, який далі фільмуватиме чи фотографуватиме господарю на радість. Дешевше, вигідніше, а вже ж. Звичайно, пластиковий об'єктив важить менше. Але важливіша не вага об'єктиву. Важливо, щоб об'єктиви різної фокусної відстані, якщо ви набрали собі набір фікс-об'єктивів, мали приблизно однакову вагу і приблизно однаковий розмір. Оце по-справжньому важливо, отака уніфікація. Наприклад, Panasonic Lumix зробили лінійку L-об'єктивів, які схожі за вагою та розмірами. Бо одна річ, якщо ми з вами фільмуємо чи фотографуємо з рук або на штативі, зовсім інша річ, коли ми з вами беремо електронний тривісовий стаб, тобто гімбал, 15 хвилин балансуємо свою камеру з об'єктивом на цьому гімбалі, а це ж час іде, правильно? Ми готуємося до зйомки, потім нам треба замінити об'єктив, ми навішуємо туди об'єктив іншої ваги, у якого інший баланс, і нам знову доводиться витрачати час, аби балансувати тривісовик. Потім знову замінюємо об'єктив на попередній і знову балансуємо тривісовий стаб. Це незручно. Набагато зручніше, якщо об'єктиви важать однаково, міняєш об'єктиви, нічого змінювати на тривісовику не треба, баланс залишається попереднім, ми зекономили купу часу і не дратуємося, не дратуємо клієнтів, у нас все гаразд. Оце справді важливо. Важливо, коли об'єктиви мають спільний діаметр для насадок у вигляді світлофільтрів, а світлофільтри бувають дорогими. То щоб не накуповувати цілу купу світлофільтрів, а міняти один і той самий на різних об'єктивах і при цьому не мучитися з перехідниками, от це такий приємний момент. Приклади фотозйомки на Мейкі 35 2.0. Але давайте ми з вами зараз скажемо чарівне слово флікр. Так, ну що ж, як то кажуть, поїхали, поніслась. Перший тестовий знімок у флікрі зроблений на Sony 7R M5. І ми з вами спостерігаємо пристойну чіткість, різкість і деталізацію по всьому полю, не лише в центрі кадру, а і по краях. Ну, хроматичних операцій трошечки є там десь далеко, але вони не суттєві. Далі, ну те, що я люблю, знімок природи. Чіткість, різкість, деталізація, все присутнє. Але спрямуємо наш погляд на віддалені дерева, тут мають бути хроматичні аберації, і вони начебто, ну не дуже їх і видно. Непогано. От видно, що людина вміє працювати зі світлом. Зокрема, мене цікавить боке. Я б не сказав, що воно прямо таке кремове, але воно наближається до цього. Тобто боке досить приємне. Симпатично працює цей об'єктив. Знову таки в приміщенні. Він достатньо універсальний, щоб різко працювати, деталізовано працювати на вулиці. І при цьому, щоб ми змогли з ним бути в приміщенні. І про гостроту даного об'єктиву
прекрасно працює на апертурі f2.0, ну її достатньо. Цілком достатньо. Це, що приємно, це робоча діафрагма на цьому об'єктиві. От в чому цимес. І симпатично. Симпатично гостро і непогана бокешечка. І знову приклад боке та гостроти. Ну, мені залишається просто показати цей знімок без особливих коментарів. Кожен з вас для себе в ньому щось побачить. В тому числі не дуже рівні кружальця, але це, в принципі, мало що значить. Даний знімок був зроблений на Nikon Z5. Ідемо далі. Мені думається, цей об'єктив непоганий справді не тільки для фотозйомки, а й для зйомки відео. І знову про гостроту цього об'єктива. Чимось боке мені нагадує Nikkor 52.0 старий. Щось тут таке є. Можливо, я помиляюся. Хотілося б побачити відповідне розмиття на стінах будинків. І портрет. Об'єктив гострий, питань нема. Об'єктив працює добре. Ще один портрет, вуличний стріт-портрет. Ну, я б сказав, практично кінематографічний портрет. І стріт-фото на Sony 7R M5. Ну, якщо об'єктив годиться для стріт-фото, значить у нього достатня швидкість фокусування, хто б що не казав. В зоні різкості все непогано, все добре, коректно працює цей об'єктив. Давайте подивимося ближче. Об'єктив забезпечує достатню деталізацію. Окей. Індивідуальний портретик. Так. Ну, не заважало б, звичайно, прогнати через Lightroom невеличку світло-кольорову корекцію цей знімок, але дякую людині, що вона вивісила фотографії, як є, щоб ми з вами побачили справжній результат. Ще одне фото портретне. Гострий об'єктив. Гострий. Дехто писав у коментарях на китайській фотобарахолці, що він не настільки гострий, як рідний об'єктив Nikon або Lumix, але мені гостроти на ньому вистачає. І ну, не треба гостріше. Ну, видно, кожну пору видно. Кожну пору на обличчі, кожну мікрозморшечку видно. А апертури 2.0 навіть поза очі, якщо ми з вами фотографуємо портрет, то у дівчини вже вуха розмиті. Зверніть, будь ласка, увагу. Так, ще один портретик. Дякую. Автор старався. Кожну мікрозморшечку видно, що вам ще треба. Sony, це все ще Sony 7R M5. І ще один портрет цієї пари. Нормально. Про передачу кольорів. Крізь цей об'єктив. Кажуть, що він трошечки жовтить. Ну, важко про це сказати, тому що за це може відповідати освітлення в даному приміщенні. І ми бачимо, що трошечки задер ISO автор, тому що з'явилися невеличкі артефакти. Полуничка. І якраз, як то кажуть, по сезону восени. Схоже, що з українських супермаркетів полуничка, тому що місцями трошечки наче вже підв'яла. Але
таке враження, що вона аж пахне з цього кадру. Об'єктив достатньо гострий і забезпечує чималу ступінь розмиття там, де об'єкти випадають з зони різкості. І знову апертура 2,0. От ми з вами спостерігаємо глибину різкості на ньому в 4 листячка. А далі вже все миється. Щось я, ви знаєте, їсти захотів. Прекрасні тости. Друзі мої, це тости зі смаженими бананами і шоколадом. І знову таки вафельні тости з полуничками під шоколадом. А ось мікс з бананами і шоколадом. Господи Боже мій, Твоя воля. Яке ж воно все добре і смачне. Бачу, що ціна, мабуть, в євро чи яка, не знаю. І ще один магазин з солодощами. Якийсь бабл по 9 євро. Ну, щось мені не дуже подобається якість цього знімка. Гостроту видно, деталізацію видно, але я б діафрагму трошечки піджав на даному об'єктиві. Ще один прекрасний вуличний портрет. Так і уявляю собі, щоб це було не десь в Євросоюзі, а, наприклад, десь на Подолі. Деталізація чудова. То кращої просто не треба. І це та фокусна відстань, якою ми все ще можемо працювати без особливих викривлень, якщо працюємо, звичайно, з певною фокусною відстані. Ну, як ми бачимо, 35 мм на повнокадровій Sony прекрасно для портрета годиться. Мені подобається, дуже імпонує. Звичайно, я усвідомлюю, що якби це було 50 або краще 85 мм, то обличчя у даного персонажа на картинці було б трошечки отак, більш худим, але це не страшно. І ще один міський пейзаж на Sony 7RM5. Трошечки м'якше, мені здається, об'єктив по краях кадру, ніж у центрі. Але ми з вами не знаємо, на якій діафрагмі це все фотографувалося. І малюнок хмар. В принципі, я знаю, що на немолоді лінзи, от, наприклад, на Industar 6.9, хмари прекрасно малюються. Приклад зйомки на Industar 69. У них такий об'єм, що, здається, їх можна отак руками, як з корову за дійку, полапати. На Make 35 все-таки... Ага, діафрагма 6,3. На діафрагмі 6,3 хмари не мають отакого вигляду, прямо таки об'ємного. Частково це залежить, звичайно, і від освітлення, але я також і знаю, експериментальним шляхом довів, і відео про це є, що є об'єктиви, які хмари бачать, є об'єктиви, які передають об'єм хмар, а є ті, які показують ці хмари пласкими, а є ті, які хмари не бачать. І от наводишся одним об'єктивом, хмари є, наводишся на цю ж хмару, буквально через 10 секунд на оцю хмару навівся, з хмари залишилося кілька невеличких завитків. Наводишся першим об'єктивом, хмара знову на місці. Тобто є об'єктиви, які можуть не бачити хмару. Ми з вами усвідомлюємо, що об'єктив – це набір лінз, але маємо усвідомлювати, що повітря – це теж лінза. А якщо повітря насичене ще й вологою, то це вже лінза з зовсім
іншими властивостями. І от як співпрацюють між собою набір лінз на об'єктиві і оті лінзи, що в повітрі, це вже особлива річ. Так от я вам хочу сказати, що от хмарочки мені тут не дуже сподобалися. Вони, скажімо так, дещо пласкі, смартфонні. Але для багатьох завдань оцей недорогий об'єктив Мейке, який побачив на українській фотобарахолці, цілком радив би. Особисто я, якби в мене були не зайві 6500 гривень плюс доставка, напевне, що постарався б цей об'єктив для фулфрейм узяти. З ним можна було працювати і отак в кадрі, як я працюю зараз, і фільмувати, і фотографувати. Це універсальна фокусна відстань. Доки є така можливість, це було б непогано. Запитання. Чи завжди у нас буде можливість з вами купувати дешеві, але якісні китайські автофокусні об'єктиви? Запитання дуже серйозно. Чи завжди буде вибір дешевших об'єктивів? Це питання ціни об'єктиву в першу чергу. Чому ціна даного об'єктива Мейке в 6 разів нижча, ніж у майже такого об'єктива Panasonic Lumix, чи Nikon, чи Sony? Чому так відбувається? Ну, стежимо за руками. Чи міг би китайський виробник продавати об'єктив Мейке дорожче? Міг би, абсолютно міг би. Різниця зі схожим оригінальним об'єктивом в 6 разів. Тому навіть підніми китайський виробник ціни удвічі, його продукцію все одно б купували. Підніми китайський виробник ціну утричі, його продукцію все одно б купували. Так, почухалися б, подумали б, але сказали б, ну все-таки різниця в $200, $150, а ризикну. І брали б оцей Мейке. Думається, що ми з вами зараз спостерігаємо не дуже унікальне явище, яке називається елемент торгової війни. Це називається валити ринок. Не просто позбавити власників ліцензії у Японії, союзниці Сполучених Штатів, та позбавити власників ліцензій Nikon, Sony, Panasonic та й же з ними додаткових надприбутків, не просто відтяпати частину ринків собі, як люблять фірми, фірмочки, в тому числі у Китаї. Ні-ні, йдеться про інші обсяги. А це будуть мінус податки в країнах-суперницях, мінус мито, тобто прибутки недоотримують цілі економіки макрорегіонів, цілі галузі. Ми ж усвідомлюємо, що йдеться не лише тільки про один об'єктив Мейке і тільки об'єктив цієї фірми. Такі речі спостерігалися в світі раніше. Потім, коли економічний чи економіко-політичний суперник стає на коліна, розповідає нам і історія економіки, і політологія. Так от, якщо економіко-політичний суперник переможений, то можна ціну свого товару підняти настільки, наскільки захочеться. І буде вже не Panasonic, чи Nikon, чи Sony в еквіваленті $600 США за фокусну відстань 35 мм світлосильного фікса в пластиковому стаканчику, а буде Мейке за $600. Це все досить серйозно з одного боку і досить цікаво з іншого. Спостерігаємо за ситуацією, насолоджуємося тим, що є прекрасні об'єктиви від оригінальних виробників Nikon, Sony, Panasonic, Lumix, Fujifilm і так далі. І є дешевші об'єктиви, набагато дешевші об'єктиви під
улюблені нами байонети. А з вами був Сергій Меркулов в рубриці «Фотобарахолка». Заходьте, підписуйтесь на канал.